Дорогі українці, сьогодні у мене відбулась нарада з урядом та іншими уповноваженими органами стосовно повені на Західній Україні. З самого ранку там перебувають прем'єр-міністр України, міністр внутрішніх справ, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми робимо усе необхідне для мінімізації та подолання наслідків цього природного лиха. Наразі до робіт залучено сотні рятувальників, нацгвардійців та поліцейських. Людям доставлені продукти харчування, вода та предмети першої необхідності. Окремо я хочу звернутися саме до людей, які постраждали внаслідок повені, особливо це Івано-Франківська область, а також Закарпатська, Львівська, Чернівецька та Тернопільська. Перш за все, я хочу висловити щирі співчуття родинам загиблих. Інших постраждалих громадян хочу запевнити, держава не залишить вас у біді. Ми обов'язково відновимо зруйновані дороги, мости та іншу інфраструктуру. Обов'язково вирішимо питання житла, або відновимо зруйноване, або знайдемо нове. Окремо вам буде виділено фінансову допомогу. Ми розуміємо, що для подолання наслідків може знадобитись не 1 мільярд гривень, але ці кошти обов'язково будуть знайдені. Єдине, що тішить сьогодні, це прогноз на найближчі дні, за яким рівень опадів, а отже і води в річках, знизиться. А тому ми всі сподіваємось, що ситуація не буде загострюватися. Ну а загалом, у найближчий час ми розглянемо повноцінну стратегію, залучимо всіх спеціалістів, щоб вирішити проблему паводків комплексно, назавжди, або принаймні на десятиліття вперед. Я буду відвертий, з самого початку року на долю України випадають дуже непрості випробування. Коронавірус, лісові пожежі, повені. Я впевнений, що ми обов'язково все подолаємо з вашою вірою та вашою підтримкою. Бережімо себе, збережемо Україну.